Добрий день. Бачите, як час швидко летить. Вже й 29. Я ж казала, що місяць швидко пролетить. Жінка боїться проходить. Справжня осінь. Ну, слава Богу, що це? Я так люблю по листі ходити. Слава Богу, що сьогодні немає такого вітру. Іду за квітами, замовила квіти, щоб свіжі були. Завтра зранку я не встигну, ну і немає такої потреби бігти. Я не люблю бігати, сломя голову. Заберу зараз квіти, каравай. Буду чекати телефонного дзвінка. І хочу попередити, ви самостійно рішення не приймайте, куди ви будете відправляти, що... Зі мною все узгоджуйте, бо я сьогодні в одному районі, завтра в іншому районі. І враховуйте, що в мене теж свої справи є. І, ну, треба якось час розплановувати. Тому якщо щось хочете зробити, попередьте, узгодьте, а тоді робіть. Тому що я, наприклад, поїхала зараз в Деснянський район, а мені треба повертатися Дніпровський район, тому що тут дещо треба забрати. Плюс по часам теж отримання іншої посилки. І оця неузгодженість, вона мене вибиває з колії. А якщо все заплановано, то нормально. А так, бачите, мені з одного району в інший район, то треба узгоджувати. Бо мені так важко.